Площа імені Георгія Кірпи в Ужгороді є однією з візитівок міста. Адже розташована перед залізничним вокзалом, вона стає першим місцем, яке бачать гості, приїжджаючи до обласного центру Закарпаття. Саме тому міською владою була ініційована її реконструкція, яка розпочалася ще восени минулого року. У 2017 році повністю було розпочато реконструкцію площі Кірпи. Змінення, по-перше, загальної кількості площі по даній території. Заміна, по-перше, вона була розподілена на дві частини виконання робіт, тобто зняття покриття, зняття, заміна старої ливневої каналізації, нові тротуари, прибордюрна частина і зміна самого ландшафту. Також на площі нове вуличне освітлення. Наразі тут вже встановлюють тротуарну плитку, а також частково нанесено перший шар асфальто-бетонного покриття. Зміни відбулися і на території зеленої зони. Нова площа відтепер матиме круговий рух, який полегшить насичений транспортний проїзд перед залізничним вокзалом. Як розповідають в департаменті міського господарства, як тільки дозволятимуть погодні умови, роботи продовжать. Я думаю, що при хороших сприятливих погодних умовах буде покладено до кінця черновий шар асфальтобетонного покриття, і вже з весни ми закінчимо даний об'єкт. Об'єкт буде закінчений тим, що буде покладено поверхневий остаточний асфальтобетонний шар, і буде повністю зроблена зелена зона на даному об'єкті. Самі ж ужгородці реконструкцію площі Кірпи вітають, адже тут не проводили жодних ремонтних робіт вже не один десяток років. Однак містян обурюють терміни. Кажуть, роботи приносять неабиякі труднощі у пересуванні. Та й реконструкція такого масштабу могла б бути набагато швидшою. Придумали вони дуже добре, дуже добре. Но роблять вони то дуже довго. Треба би то зробити, бо приїжджають туристи, приїжджають ці. Це ж має бути зроблено в течение 2 неділь. Чого ж то не зробили? Чого не роблять? Там розбити, на ПТФІ все повністю роздовбати. Потрібно було переходити через сюди дорогу, дивіться, зараз нормальну розвилку, вони зробили, не знаю, чим то воно кінчиться тут. Мені кажеться, що потрібно, обов'язково. Я думаю, що покращиться, бо вид і вся розв'язка, це все якось краще буде. Тому що тут взагалі це недостаток, що там ніяк не можуть домовитися, щоб ті дома знести та зробити нормальну площу вже. Завершити роботи, згідно договору з підрядником, повинні наприкінці весни. Реконструкція обійдеться міському бюджету в трохи більше ніж 4 мільйони гривень.